Кушняне на війні. Тогди та й тепер. Гід 1939. Війна йде. Сяк казали люди по-селові. Мій дідик, Лежечко Йосиф, уємно з уйковами мої мамки, з Мигальом та й Митям Сньозиками, та й з мамчиною тіткою, Марією Сньозичкою, ладилися утікати, бо війна йде. Утікали від мадярського війська у Совєтський Союз. А поміж людьми оби жандари не розуміли та казали, що йдуть на ламання. Казали, що йдуть ламати кендерицю. Зобралися та й пішли. На новосоздані матярсько-совєтській границі імели їх совєтські вояки. Проблема нараз була, що тут і пограничники нашу челядь не розуміли, та й байлували їх нараз верчі в лагери. Дідиком ще споминав, що він у той час добрі знав говорити по-чеськи, айбо боявся щось казати тим пограничникам по-чеськи, бо кіть його не розуміли по-нашому, та й по-чеськи його не порозуміють, а й так рахували його мадярським шпіоном у той час. Та волів дідико бити тихо, аби не погіршити ситуацію. Всяким боком у 1939 році мого дітика, мамчиних уйковів, мамчину тітку завели у совєтські лагери, де вони провели слідуючі 3 роки. Від 1943 була сформована Чехословацька легія, і у неї трафили многі граждани Чехословацької республіки, котрі таким ватєнаким путем указалися на території Совєтського Союзу. Були там і кушняне, були там і мій дідик, були там і мамчини уйкове. Перший успішний бій тої легії був у Марцьові 1943 року за село Соколово біля днішнього Харкова. То та такої легія генерала Свободи була одною з ключових у ослобоженні Києва від нацистських окупантів. Легія генерала Свободи дійшла до Праги і далі. По війні. Не всім людям єднако подарилося вернутися домі. Уже якся війна кінчила, та мій дідик Лежечко Йосиф вернувся жити в Кушницю, но з того часу був нерозлучний із Кащуркою. Дуже оболіли ноги, бо цілу війну він тручав канони. Мамчини уйкове, наприклад, обсталися на Чехах, а між ними і Митьо Сньозик, за котрого видиме споминку у книзі «Соколово. Незапоминуті Грдінове», видана у 2023 році. Теперка. Митер обстався жити недалеко від Тахова на теперішній німецько-чеській границі. Тамся і розгаздував. Вище спомнянуту книгу, котру тепер видите перед собою, челяди Кушниці дарувала донька того самого Митра Сньозика, моя родачка Марія Лангова, урожена Сньозикова. Оба люди у Кушниці тямили за своїх земляків, котрі мусилися бороти у тяжкі часи. Та й низько. Зачинаючи із февруара минулого 2022 року усилилася іще одна війна – російсько-українська. Та й зась, так і того року многі кушняни теж пішли боронити свою державу. Та й двом із них, котрі заплатили майвисоку ціну за ото, поклали свій живіт, відкрили недавно пам'ятні табулки у школі, де вонися вчили. Ото був Костраба Василь, сокласниками старший брат, та й Маталега Валерій, сокласник мого старшого брата. Та й низько суд на фронті мої цімборове, мої сусіди, даже мій учитель із школи, Петро Шенькар, котрого можете знати як організатора гумористичного фестивалю у Кушниці. Мусимо їм помагати. Дякую.